Солдатська каска, стріляні гільзи, шкіряні черевики та останки воїнів. На околиці Дніпра в районі вулиці Широкої йдуть розкопки поховань солдатів, які загинули у серпні-вересні 1941 року. У той час там йшли запеклі бої між радянськими військами і частинами Вермахту. Цей плацдарм нацисти не могли захопити протягом місяця, але його історія практично не вивчена, кажуть дослідники. Тому зараз надолужують згаяне. З пошуковцями поспілкувалася і знімальна група відкритого. Ломівський плацдарм науковці практично не досліджували. Цієї території фахівці зацікавились нещодавно, говорить керівник громадської організації «Пошук Дніпро» Андрій Бішко. На околицях Дніпра вони почали працювати 4 роки тому. Пошуковець розповідає, вони обстежують місця бойових дій у 1941-43 роках, опитують свідків, працюють в архівах. Розвідку в районі вулиці Широкої почали цьогоріч навесні, отримавши необхідні дозволи від міськради Дніпра. Знайшли на території лінії оборони війця, і сьогодні ми теж знайшли водино. На копі останки воїна. На жаль, ідентифікаторів вказують на якусь особу, але ми не знайшли, але ми можемо ймовірно припустити, що цей воїн загинув в подіях, бойових подіях восени 43-41 року. В іншому похованні, а це був одинокий стрілецький окоп, розповідають пошуковці, разом з останками вояка вони знайшли частини одягу. Там були й сталева каска зразка 1941 року, саперна лопатка, стріляні гільзи, індивідуальний перев'язувальний пакет. Ботинки солдата, от посередині, отак от виглядали, це натуральна кожа, кожані ботинки. І причому, от буквально вчора ми розмовляли зі свідчим, зі свідком, який нам розказував, що да, бачив колони наших пленних, у яких були от такі от кожані ботинки. Крім того, в окопі знайшли частину німецької міни. І досить ймовірно, саме від її вибуху і загинув солдат. Пошуковці припускають, за певними ознаками, загиблому воїну було десь 35 років. Хоча остаточні висновки, звісно, за антропологами. Ну, ми знаємо, що солдат мобілізовували в Красну армію перед наступленням німців. Дуже багато було місцевих жителів в цих військах, які тут на плацдармі приймали участь в сражениях. Тобто це чим говорить? О тому, що наші місцеві жителі захищали свою землю. В управлінні з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради кажуть, ці пошуки на плацдармі дослідники ведуть за їхнім замовленням. Роботи по встановленню місць загибелі воїнів Другої світової мають стати системними. До цього знахідки були здебільшого випадковими. Була проведена робота пошуковцями з приводу того, що тут були сильні бої, і є шанс знайти тіла солдат Другої світової війни і вилучити їх. Оскільки вони не мають перебувати в землі, а це треба досліджувати і відкривати нові сторінки історії міста. Пошуковці зазначають, лівобережний плацдарм – героїчна сторінка в історії Дніпра, втім практично не досліджена. Тому вони продовжують розкопки на місці загибелі воїнів Другої світової. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».